Вітання усім, хто прагне відкривати і пізнавати нашу країну. Це Tour de Ukraine, і на цьому шляху він стане вам у нагоді. Поїхали! Цього тижня рушаємо до живого куточка України. Заповідне диво посеред дикого степу. І мене воно щоразу змушує замислитись над тим, що на цій планеті ми, люди, маємо бути сусідами, а не господарями тварин. Це дивне місце Асканія Нова. Найбільший у Європі степовий біосферний заповідник розташований на спекотному Херсонському півдні України, в Чаплинському районі, у невеличкому селищі міського типу Асканія Нова. Асканійський живий рай заснував тамтешній поміщик Фридріх Фальцфейн, нащадок русько-ліхтенштейнського дворянського роду. Один із небагатьох у тогочасній історії, хто відмовився від своїх угідь на користь збереження видів природи. Уже за кілька років після заснування у 1900-му в заповідник ужило більше 2000 видів тварин. Працівники Асканійського біосферного парку досі працюють за правилами, затвердженими Фальцфейном. І результат просто вражає. На дикій огородженій території мирно співіснують і дають нові покоління – американські бізони, африканські зебри, індійські антилопи, сайгаки – найдревніші копитні, ровесники мамонтів. Це місце для сімейного відпочинку. У крихітному містечку розташований розкішний зоопарк і штучно насаджений дендропарк – гордість колишнього господаря. Дістатися сюди найзручніше автівкою. Кілька годин від Херсона або найшвидше від Каховки. Врахуйте, що дорога не найкраща, але вона того варта. Лемурійське озеро, туристичне сафарі, скіфські стани. Відпочинок у цій місцевості вам точно запам'ятається. Набирайте Асканія Нова на порталі Зручно Тревел і обирайте своє. Рушайте по теплі враження і повертайтесь за новим маршрутом. Я уже його готую. Па!